Слава Україні! Героям слава! І подаруночок вам. О, дякую. Подружжя Тараса і Любові Флисників з Тернополя розмальовують гільзи від використаних боєприпасів, щоб підтримати ЗСУ. Тарас Флисник працює на одній з СТО в Тернополі. Розповідає, з перших днів повномасштабної війни допомагають нашим захисникам. Готують автомобілі до відправки на передову. Їхня станція техобслуговування налагодила зв'язок з добровольчим батальйоном. Ми з своїми друзями обслуговували, малювали в камуфляж, ну і деякі такі всякі тоніровочні обслуговування робили автомобілів, які потім безпосередньо наш друг Рома Мамонт віддавав в потрібні батальйони або підрозділи. Якось військові привезли йому дві використані гільзи і попросили розмалювати, розповідає чоловік. Оці всі відстріляні, значить, знешкоджені атрибути військові, якісь вони звідти з фронту привозили. І запропонували дітям просто дати розмалювати. І розмальовані гільзи, вони продавались, і ці кошти потім на виручені кошти, діти там досить такі непогані суми виручались. Якщо я не помилюсь, то там перша цифра була в районі 15-17 тисяч. До розмальовування боєприпасів долучилася і Тарасова дружина. Любов працює в салоні краси, а після роботи волонтерить разом з чоловіком. Малюємо ми на цих гільзах нашу українську символіку, атрибути, герби, козаки, написи «Україна». Також ми малювали українські з прапорами країн, які нам допомагають. Також нам недавно передали з фронту такі вже побільші гільзи. Моя донечка запропонувала на ній зобразити прапор Бандери, також символікою їхньою, там буде герб їхній. Розмальовувати боєприпаси допомагає донька. Дівчинка також малює патріотичні малюнки для українських захисників. Дивіться, оце такий поганий дядько там, де хоче нашу Україну бити. І це солдат-українець. Там, де він стріляє його. І знизу є пес-патрон. Оцей малюнок я намалювала для ЗСУ. Я хочу, щоб моє бажання збулося, щоб Україна перемогла. На боєприпасах малюють національну символіку або те, що просять замовники, розповідає Тарас Флисник. На черзі гранатомет, який нещодавно передали військові. Це Рома нам передав цей гранатомет, він приїхав також з передової. Він весь опломбований, він обезврежений, все. Ми на ньому плануємо, ну, в принципі, як? Плануємо десь, напевне, з цієї сторони, можливо, ми плануємо такого, якщо ви бачили козака, але нашого козака-воїна з такими вусами, може буде з шаблями, буде тут розмальований швидше за все. І з іншої сторони, я думаю, що все-таки наша українська якась символіка буде. Світлини виробів чоловік публікує у своїй сторіс на сторінках у соцмережах. Таким чином всі охочі можуть долучитися до допомоги ЗСУ, каже Тарас Флисник. І відгукнувся дідусь. Старенький, 90 років, прочитав нашу цю статтю, що в нього є автомобіль, Жигулик. Він би хотів його просто так передати на користь нашим ЗСУ. Ми його трошечки там під шаманом, як то кажуть, обслужимо. І він вже на ходу, він був на ходу, але ми його трошки там підліпили, під дещо замінили. І він теж поїде якомусь підрозділу. У відповідь військові відправляють подарунки, каже Тарас Флисник. Це військовослужбовець Славік там подарував такий шеврончик. Ми йому на одній з гільз таких маленьких намалювали точно такий же самий логотип. Це логотип 24-ї нашої бригади, наших захисників, які на фронті боронять нашу землю. І він прямо на місці відірвав цей шеврончик зі свого рукава і подарував нашій Златусі. Та? І ми йому що сказали? Дякую. Дякуємо. Так. Героям слава! Любов Гадомська, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль. Давай подивимося, що тут які.